Кошенята, попліткуємо. Сьогодні з вами говоримо про московіта Андрія Царя. Федишин молодець, друг Макса Барських, Бушміна, Вокей, Єва. Мушуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочнемо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, ви в сусідній країні, не буду уточнювати в якій, самі розумієте, про що йде мова. Є таке шоу на ТНТ під назвою «Конфетка». І ви зараз зрозумієте, чому я про це говорю. І якщо подивитися на скріни кінопошуку, ви там знайдете серед засновників даного проєкту Андрія Царя, який виступив режисером «Конфетки». Отже, Андрій Цар – це колишній чоловік Світлани Лободи, батько її дитини. Андрій Цар – це відомий режисер, хореограф, постановник, який досить активно будував свою кар'єру в Росії останні роки перед початком повномасштабного вторгнення. І я точно знаю, що коли розпочалося повномасштабне, йому пропонували виїхати. Спочатку він хотів, а потім він забоявся і сказав, що для нього важливіші гроші, адже він не знає, чим буде займатися деінде. А Росія як-не-як приносить йому кошти. Відповідно, окремо «Конфетки» він ще робив безліч музичних премій, але там, будучи режисером, він дуже просив не оголошувати його публічно і що він дотичний до цих проєктів. Тобто Андрій Цар, який остаточно обрав країну-агресорку, який чітко показав свою громадянську позицію, тим не менш не хоче наражатися на додатковий хейт. Я не знаю, що з цими людьми не так, мені цього не зрозуміти, але очевидно лише одне. Ця людина розглядає Україну як додаткові можливості. Якщо не складеться в Росії, то він спокійно зможе виїхати в будь-який момент та повернутися в Україну, коли закінчиться тут війна, і він зможе знайти для себе можливості повернення та кар'єрного плацдарму. Але ні, Андрію, це так не працює, висновки зроблені, ми точно знаємо, чим ти займаєшся під час повномасштабного, і ми усе пам'ятаємо. Тож, майте на увазі, будете знати, можна Андрія сміливо додавати в список українських зрадників. Я нагадую, що у нас є чудова телеграм-спільнота, долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Адже це вже невід'ємна частина нашого з вами пліткового життя. Жваві дискусії, так, я буваю там досить емоційним, але воно того варте. Тож долучайтеся, буду вас радий бачити в телеграмі. Ви знаєте, що в мене до Ірини Федишин досить неоднозначне ставлення. З одного боку люблю, з іншого ненавиджу, ну це умовно кажучи. Тобто вона в мене викликає досить різний спектр сприйняття новин, пов'язані з Іриною. І ось хочу зачитати один з її постів. Не такий вже й свіжий, але все ж таки він повинен бути озвученим. Поясню чому. Такого ще не було на моїх концертах. Я русський, гордо заявив чоловік, який був на моєму концерті в Міннеаполісі і вийшов на сцену. Зал був у шоці, і я теж не очікувала такий поворот подій. Що відбувається? Після такої гордої заяви я відповіла йому. Мабуть, хочете вибачитись за свою країну. За те, що вона кожної ночі кидає ракети і вбиває українських дітей. Цілі сім'ї і родини. За все, що сьогодні робить з Україною. На що він відповів? Мені ні за що звиняться, я просто полюбив україночку. Тоді далі нам нема про що спілкуватися і ви лишні у цьому залі, відповіла я йому. І в цей момент вийшли наші чоловіки і вивели його із залу. Цей русський трохи хильнув і спалив усю свою гнилу суть. Хоча увесь концерт сидів і вдавав, що підтримує Україну. Ця історія показала наступне, що серед нас багато вовків в овечій шкірі, багато
москальських іноагентів, які шпіонять у наших громадах, навіть у діаспорі. Їхня мета – розхитати громаду, робити різні провокації і розколювати українців, щоб наша єдність десь послаблювалась. Вони лізуть звідусіль і лізуть всюди, у всі сфери. Намагаються будь-якими методами проникнути у наше середовище і робити серед нас біду. Тому, друзі, будьмо розумними, тримаємося разом. Попри всі моменти, не дозволяємо розсварювати нас, бо зараз найважливіше – це наша перемога і всі зусилля спрямувати тільки туди. Допомагаємо один одному, підтримуємо одне одного, гуртуємось, будьмо міцним, єдним кулачком. Бо саме нашої єдності вони найбільше бояться. І наша єдність – це той принцип, який обов'язково приведе нас до великої перемоги. Всіх міцно обіймаю, продовжую працювати на перемогу. Слава Україні! Іро, браво! На повному серйозі, як би я не ставився до Foundation, цей пост, він дуже правильний, він дуже ємкісний та змістовний. І кожне слово, яке озвучила Ірина, воно перекликається. Я з нею повністю погоджуюсь, і в цьому випадку, Іро, повністю підтримую на усі 100, велика молодчинка. Ти дала досить глибинний пост, не просто написала, от, зайшов росіянин на мій концерт, який він поганий. Ти пояснила чітко, яку роль відпрацьовують росіяни в українських громадах. І це заслуговує поваги. Тож я не міг це не додати до нашого випуску і хочу це залишити в наших архівах. Іро Молодчинка. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, напишіть. І українці, які живуть за кордоном, чи зустрічали би росіян, що вони говорять про війну і як себе поводять? Поділіться, будь ласка, вашим досвідом. А ми йдемо далі. Зараз мова піде про товариша Макса Барських. Це той хлопець, який катався з Максом на болті, як ці називаються, електробайки, байки, так? Самокати. О, згадав, електросамокати. Це знімається. Мали, потім це з'явилося в телеграм-пабліках. Також цей хлопчина був на усіх прем'єрах Алана Бадоєва, на прем'єрах Макса Барських. Давайте подивимось, що цей хлопак говорить зараз. Взагалі, у мене вже давно не було зйомок, фотозйомок. І я це пов'язую з тим, що я виставив дівчину свою. І, типу, більшість аудиторії, вони геї, і більшість контент-мейкерів, фотографів і, ну, стилістів, вони також геї. І знаєте, типу, як всі люди подумали, що я гей, так о, нове м'ясо, треба писати, приглашати, щоб з ним там ото, хоп. А тут я, типу, відкрився і сказав, що ні. Тому в мене немає зйомок. Але я хочу цим сказати, що в мене 80% взагалі мого кола оточення, вони геї. І це всі топові люди, максимально творчі, максимально позитивні. І я, типу, сам народився і виріс на Троєщині, і в мене, знаєте, там дитинство, типу, о, геї, воно дебіть, воно дебіть, все. І я жив з такими думками, а потім в мене з'явився перший товариш, і ми, ну, він в мене максимально розкрив для мене багато всього нового, типу, я був в шоці, але прикольно. І, типу, знаєте, що хочу сказати, що це офігенні люди, і їх насправді набагато більше, ніж ви думаєте. І в вашому колі оточення теж там багато таких людей, ви просто, типу, або не хочете це розуміти, або, ну, ви просто ви дурачки і не шарите. Тобто все, я там не підтримую там парад, то все, але у мене є такі друзі, я пишаю, що у мене є такі друзі. От це така думка вслух. Мені в якомусь сенсі навіть його шкода. Хлопче, так, ти потрапив в шоу-бізнес, а чого ти очікував? Звичайно, що для багатьох ти став об'єктом зволожування. Нема такого слова. Ти став об'єктом тяжіння, давайте бути делікатними. І, звичайно, що з тобою багато хто хотів провести час. Але, як подейкують мої кошенята, ти все ж таки здався. І наш юний натураліст мав теплі обійми, здогадайтеся з ким. Я думаю, ви самі все зрозумієте. Але не суть. Якщо ти хочеш, аби тебе в сфері сприймали, там запрошували на інші фотосесії, ти повинен пам'ятати одну важливу річ. Справа ж не тільки в тому, яке в тебе тіло, як ти виглядаєш, наскільки ти спортивний, рельєфний. Справа в тому, що у кожної людини повинен бути внутрішній зміст, якого в тебе на сьогоднішній момент поки що немає. Єдина твоя візитівка, яку ти намагаєш транслювати в соціальних мережах, те, що ти звичайний хлопчина з Троєщини, спортсмен, такий класний, і ось ти в шоу-бізнесі.
Ти повинен працювати над собою, над своєю особистістю, і щоб чогось досягнути, потрібно розвиватися крок за кроком, день за днем, а не так: о, в мене є гарний торс, я суперспортивний, мене пофоткують, а потім взагалі відвезуть в Париж на фотосесії. Ні, хлопче, це так не працює. І дивуватися тому, що типу тебе там всі хочуть в цій сфері, так ти сам давав неодноразово привід, фліртувавши з усіма, то хоч щось тобі пропонував, там фотосесії, відеозйомки і так далі. Дивно дивитися такі потуги, але маємо, що маємо. Так, шоу-бізнес – жорстка сфера. Якщо не ти, то тебе. Потрібно вчитися виживати. Ну, слухайте, це життя в усій його красі. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно, додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму – 180 тисяч гривень. Але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанк, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення. 5, 10, 50, 100, 1000 гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78-ма бригада ДШВ, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласочка, долучайтеся. А рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками. Там буде з'являтися інформація, що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. З'явилася Єва Бушміна, пам'ятаєте, та сама віагрянка. Наскільки вона була цікава в гурті, наскільки вона була цікава на фабриці зірок. Але те, що я подивився в ОК Єва, ну, по-перше, те, що вона спілкується російською, то все зрозуміло. Але я живу в хижині, ми хотіли OnlyFans завести, но не вийшло. Коротше, блін, і ти думаєш, як людина могла піти в такий регрес, маючи талант, маючи неймовірний вокал, вона досить цікава дівчина. Так, можливо, вона не вписувалась на 100% у Віагру, але вона харизматична, вона яскрава. Її голос ні з чим не переплутаєш, в неї свій фірмовий тембр голосу. Але ні, поплавило дівчині дах, і інтерв'ю, яке побачив, в мене залишило лише, знаєте, фейспам. Єво, точніше Яно, ти стала справжнім розчаруванням і відкриттям цього року, в поганому сенсі слова. Такі у нас з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!